В День молоді 28 червня на території арт-простору «Сіті Квадрат» з 11 години ранку розгорнулася ярмарка виробів майстрів декоративно-ужиткового мистецтва. На прилавках – прикраси, предмети декору та захисні засоби. Останні у вигляді масок на будь-який вік та смак були найпопулярнішим товаром цього дня. Ваша така локація, вона найбільш популярна. Як ви думаєте, через що? Дякую. Я думаю, що через маски, тому що зараз карантин і підлаштовуємося під реалії нашого життя. І спочатку були заколки, резинки, в принципі, їх так, вони також є, але зараз востребовані маски для захисту. Розкажіть, як розпочали свій шлях у хендмейд, можна сказати, і наскільки це цікаво взагалі? Руками робити любила завжди, але почала саме робити заколки, резинки, обідки. Коли народились діти, коли мої дівчатки підросли і з'явилися волосся у старшої дівчинки, а потім десь вже 2 роки я вже займаюся цим, продаю. Бісер – один з найрозповсюдженіших матеріалів серед майстрів хендмейду. Ним розшивають одяг, рушники, з нього плетуть елементи декору та прикраси. А відтак цей сегмент ручної роботи був представлений на ярмарку найбільше. Інна, як давно ви займаєтесь ручною роботою, так, бісероплетінням? Почалося все із шкільного лагеря, потім відкрили гурток при соціальній службі для інвалідів. Це було років 17 тому в місті Новоград-Волинському Житомирської області. Моєю першою вчителькою була Назаревич Вікторія Валерівна. Потім мене стали приглашати на фестиваль «Лесні джерела». Це проходить в Новоград-Волинському, батьківщина Лесі Українки. На фестивалі, кожен рік, як приходив фестиваль, так мене і приглашали як мастера. Так як я інвалід. В цьому году я на коляскі, бо як попала в кіно, йшла, впала, шнула з гіпс. Збилась. І що поміняли? Так що в цьому году я буду сидіти. А розкажіть, будь ласка, наскільки затребуваною зараз є продукція саме ручної роботи? Це індивідуальна робота для кожного, для кожної людини свій підхід, своє подобання і вже по вподобанням по тому те, що їм захочеться. І тоді вже робимо співпрацюємо останні обоє і в місті придумуємо, що треба. Це все, що сталося. З того, що в нас було багато. Недавно ось вийшла рушник на пробу. Це моя перша робота в такому. В основному я займаюся украшеннями. Ви одна з таких, мабуть, найвідоміших, так, майстринь хендмейду. Розкажіть, наскільки взагалі це цікава справа і наскільки воно користується попитом? Діло дуже цікаво, якщо ти їм горіш. Попит, это дело такое относительное. Чаще всего людям мы помогаем, когда им что-то нужно под платье, под что-то. Под заказ работать намного лучше, потому что люди все-таки ищут определенный образ, они ко мне приходят, я говорю, покажите мне платье, и мы тогда начинаем работать. А выставки нам нужны для того, чтобы мы показали, что мы можем сделать. А потом мы уже обсуждаем цвет, стиль, время года даже. Это может быть или камень, или бисер, или жемчуг, тенденции модные. Поэтому вот наши выставки – это для того, чтобы люди пришли, даже просто надыхнулись. Может, кто-то посмотрит и сам начнет делать. А как у вас начался вот этот путь в ручную работу, можно сказать? Был у меня когда-то отдел бижутерии, и у меня стал вопрос привозить бижутерию ту, не как у всех. Обыскала все, не нашла ничего. Потом начала бижутерию немножко переносить в бусинки. И я разобрала просто готовую бижутерию на запчасти. Теперь я торгую запчастями и с них же и делаю свои работы. То есть все, что у меня есть в моем магазине, это то, что мне нужно для работы. У меня нет такого, чтобы я привезла, допустим, то, что продается. Мне нужно камни, я привезла камни, с которыми работаю, положила на витрину, людям продаю тоже. Поэтому у меня даже ассортимент.
ассортимент от этого зависит, от моих желаний и моей работы. Вот у меня коллекция «Ностальгия», это жемчуг, это ретро, новая коллекция, которая вышла. У меня теперь все из жемчуга. Ну, хотя жемчуг – это же тренд, он тоже же вернулся с ретро. В моде, в принципе. Да, да. Ну... А вот я знаю, что вы еще кокошники делаете. Не обращалась ли, например, Полякова? Или есть планы? Нет, не обращалась. У нее есть своя дизайн-студия. Она, конечно, работает с такими материалами, что мне до них бы очень хотелось бы дорасти, честно говоря. У нее есть стразы шикарные, и металлы, и там все. Это немножко другой ценовой сегмент. Но мы стараемся. У меня очень много пародистов, которые заказывают это. И для Верки Сердючки я сделала несколько звезд. Для пародистов Верки Сердючки, вернее. Вот. И Оля Поляковой кокошники переделала все, которые на ней были, то есть для пародий. Ручна робота – найкропотливіша та найвідповідальніша. Вона дозволяє створити унікальні та неповторні речі. Високо цінується в більшості країн світу і потребує неабиякої віддачі від автора. Створювати щось унікальне легко, якщо на додачу до ручної роботи докласти крихту свого тепла та любові. Ярмарок працюватиме кожними вихідними, тож завітайте до Сіті Квадрату, щоб придбати щось для себе або ж просто надихнутися прекрасним.